Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Вітаю, я Костянтин Лінчевський, і до вашої уваги свіжий випуск програми «Лінія фронту». Про найголовніше за тиждень. Далі. Стерли з лиця землі. Дрони атакували російський 107-й арсенал з боєприпасами. Потужну пожежу зафільмували супутники. Тактика не змінюється. Росіяни нарощують інтенсивність наступів. Про втрати ані слова. Панують над полем бою. На що здатні безпілотники та як змінюють хід війни? Від вибухів нещодавно прокидалися жителі російського міста Енгельс, Саратовська область. Того самого, поблизу якого розташований російський військовий аеродром. З нього піднімаються в небо російські стратегічні бомбардувальники Ту-95 та Ту-160, коли окупанти здійснюють масовані ракетні атаки по Україні. Безпілотний літальний апарат налякав працівників заправки та пересічних росіян в Брянській області. Там місцеві чули характерний для дрона звук. Ну а потім неподалік станції, власне, пролунав і вибух. Он там, заходьте, не лазьте. Гучно нещодавно було і в російському Смоленську. Місцева влада заявляла про зафіксовані на території області безпілотники, які російська ППО традиційно вже позбивала. Ну, щоправда, наслідки на відео кажуть про дещо інше. Неспокійно час від часу і в російському Белгороді. Особливо, коли ППО працює по цивільних об'єктах. Саме так в мережі відреагували на вибухи, які прогриміли в російському місті. Очевидці все зафільмували і виклали в інтернет. Справжня демілітаризація сталася у росіян в населеному пункті Торопець Тверської області. Детонувало на 107-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації. Склади з боєприпасами кінематографічно злітали в повітря, а в будинках росіян вилітали вікна та двері навіть за кілька кілометрів від місця подій. Арсенал в місті Торопець – найновіший в Росії. Його ввели в експлуатацію 2018 року. Росіяни хизувалися, що він невразливий навіть для ядерного удару, а виявився незахищений проти дронів. Далі в програмі буде про таке. Роботи, сапери, логісти, дистанційно керовані кулемети на турелях – розробки вітчизняного ОПК. Запалало вдале полювання українських аеророзвідників на російський комплекс дистанційного мінування «Земліділіє». На лінії бойового зіткнення фіксується підвищення активності агресора по всіх напрямках. Основними гарячими ділянками лишаються північ, це територія, перш за все, Курщини, Харківщина, а також палає по всьому Східному фронту.
Далі докладно говоримо, зокрема, на Курщині сили оборони стримують російські штурми в напрямку Любимівки, не даючи можливості вийти на дорогу в районі населеного пункту «Зелений шлях». Одночасно українські військові продовжують накати західніше в районі Глушкового. Таким чином намагаються обійти ворога з тилу та скувати його. На Харківському напрямку змін по лінії фронту не верифіковано. Ініціатива за силами оборони України. В районах Глибокого та Вовчанська українські війська не дають змогу ворогу перекидати підрозділи на Курщину. Бої тривають запеклі і дуже інтенсивні. На Куп'янському напрямку російські окупанти активізували свої наступальні дії. Від Піщаного в напрямку лінії сил оборони Колесніківка-Кругляківка. Наміри ворога – вийти на річище Осколу та оточити українські сили в районі самого Куп'янська. Оборонці тримають позиції, активно використовуючи артилерію та дрони. Ворог нарощує інтенсивність наступів, не рахується з власними втратами. Тенденція до використання м'ясних штурмів не тільки не зменшилася, але і збільшується. І ось про цю тактику далі. Куп'янський напрямок – один із найзапекліших напрямків на фронті. Тут російські загарбники зосередили десятки тисяч військовослужбовців та сотні одиниць артилерії та бронетехніки. На цьому напрямку тримає оборону 3-й прикордонний загін імені Героя України полковника Євгена Пікуса. В цей загін входять прикордонники з Луганської області. До 24 лютого вони охороняли державний кордон з Російською Федерацією. Після початку повномасштабного вторгнення брали участь у боях за Кремінну, Лиман, Попасну, Рубіжне, Сєвєродонецьк та Бахмут. Нині основна задача підрозділу – тримати оборону на Куп'янському напрямку. Наша задача була окопатися. Розставити вогневі точки і не допускати противника по нашому напрямку. Окопи росіян усього за кількасот метрів від позиції українських захисників. Ми зайшли на, скажімо так, майже голі участки. Тобто там щось вже було викопано, але це було дуже несерйозно. Плюс пристрілялись дуже швидко, попадали прямо точечно в одиночні окопи. Тобто, але при цьому хлопці-герої втримались. Не відходили, тримали бій. Цей напрям російські війська штурмують піхотою. За даними аеророзвідки, їх висаджують за 11 кілометрів. Відстань долають пішки, а тому в бій вони йдуть вже виснажені. В бій вони йшли один автомат Калашникова і 4 магазини. Ідіть на Російське командування не цінує особовий склад. Десятки росіян йдуть у бій без будь-якої підтримки. Не передбачена навіть медична евакуація та логістика. Поранених залишають просто в полі. Тому часто російські солдати здаються у полон. Медивака в них не було взагалі ніякого. Не вносили в план штурма таке поняття, як взагалі евакуація. Вони не вважають, їх не рахують не за людей, не за кого. Це просто для них очередні фамілії з пушечним м'ясом. Під час одного з таких боїв у полон здався колишній російський ув'язнений, тепер боєць підрозділу «Шторм-В». За участь у війні проти України йому пообіцяли амністію. На допиті зізнався, сподівався отримати поранення і повернутися в Росію. Їм запропонували, що він піде на війну, йому цей срок скостять. Тобто він може повернутися назад, мало того, що без тюремного срока, да ще якимось їхнім типу, героєм. Відвели його на евак. Там, де забрали наші хлопці, вже його по цепочці далі передавати. Попри тиск з боку окупантів, Куп'янський напрямок залишається під контролем сил оборони. Росіяни не мають тут тактичних успіхів. Українські військові продовжують завдавати гідну відсіч ворогам. Зафіксована активізація бойових дій і в районі Часового Яру. На момент запису програми верифіковане просування російських ворожих підрозділів через канал Сіверський Донець-Донбас в районі населеного пункту Калинівка. Сили оборони України зупинили подальше просування ворога на цій ділянці і намагаються відкинути його штурмові підрозділи назад. Зафіксовані активні удари окупантів від Кліщіївки, відповідно з розширенням сірої зони, відповідно з загрозою для Часового Яру з півдня.
Більше деталей дізнаємось від Олега Калашнікова, офіцера прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас. Вітаю. Тож, пане Олеже, традиційне перше питання щодо тижневої динаміки подій на відтинку, за який відповідає ваша бригада, ваш підрозділ. Тиждень був неспокійний. Російське командування на нашому відтинку намагається все ж таки постійно тримати нас в напрузі. Ми спостерігаємо на постійній такій основі штурмової їх дії, ну, буквально по всьому відтинку нашого фронту, тобто Калинівський, Іванівський, Біла Гора, Клещівка, Андріївка, Григорівка. Тобто вони намагаються знайти таку шпаринку, де б у нас була якась змога, у них була якась змога все ж таки просунути нашу оборону. Однак головні удари у них все ж таки це напрямок Калинівський, тобто безпосередньо часів як штурмують в лоб, також не дає спокою Клещівка, Андріївка, ну і збільшення штурмових дій це на Іванівському. Ну, звичайно, працює артилерія, ну, ці вогневі засоби, які у них тільки є в наявності на сьогодні, вони намагаються накидувати на нашу лінію оборони. Пане Олеже, чи прокоментуєте ось ці, ну, місцями, скажімо так, істеричні якісь реакції на хай тактичні оперативні просування ворога? Ми спостерігаємо, як вони на постійній такій основі там видають якісь здобутки, яких насправді у них немає. Ми могли спостерігати, як вони там десь там хвалилися, що знов мають успіх безпосередньо на нашому каналі, тобто Сільський Донець. Але насправді ці їхні відосики, вони є не зовсім правильними. Тобто чому не зовсім? Дійсно, там по два, по чотири чоловіка вони намагаються перетнути це ж наш рубіж оборони, це напрямок Калинівське. От, знімають вони відео, що вони є на правому березі, надсилають своєму командуванню, ну і то вже починають виставляти як здобутки. А насправді ті, хто зняв ці відосики, вони назад просто не мають змоги повернутися, тому що залишаються вже безпосередньо там, де їх знімали. Пане Олеже, ще одне питання з приводу специфіки штурмових дій ворога на Краматорському напрямку, якщо, ну, скажімо так, говоримо про Курахівський напрямок, це переважно броньовані штурми, там на Покровському малі піхотні групи, що відбувається на Краматорському і якими силами? На нашому напрямку ми вже тривалий час, ну, скоро вже десь два місяця, як бачимо, що вони майже не застосовують броньовану техніку. Чому я кажу майже? Тобто є такі поодинокі випадки, коли вони її включають, зазнають таких втрат, ну десь 70-80% зазнають втрат в броні, і знов повертаються до піхотних таких штурмів. Тобто на сьогодні це піхотні штурми. Минулого тижня вони штурмували напрямок Калинівське, безпосередньо сам канал. Тут вони застосовували групи піхотні там до 4 чоловік, застосовували одночасно мінометний вогонь, артилерійський вогонь, фіпівідрони і також снаряди димової завіси для того, щоб наші фіпівідрони не бачили їх пересування. Так само на інших напрямках вони здійснюють теж піхотні штурми, просто гізна кількість людей у них. Але тут на сьогодні вони працюють у зв'язці міномети і фіпівідрони-розвідники, а також фіпівідрони камікадзе і зі скидами. Ось, пане Олеже, з приводу ось цієї повітряної компоненти ще хотів спитати з приводу щільності, скажімо так, застосування і авіації, і ось тієї безпілотної складової, про яку ви вже сказали почасти. На сьогодні ми спостерігаємо, особливо в порівнянні з весною, початком літа, незначне застосування кабів, фабів. Ну, а також є присутність того, що вони використовують некеровані авіаційні ракети. Якщо ж брати безпосередньо БПЛА складову, то на нашому відтінку фронту вона досить таки представлена в різноманітті, я би так сказав. Різноманітті, тому що це різноманітні розвідники, які працюють як на ближній зоні, і також намагаються залітати це і друга наша лінія оборони, тобто вишукувати ту ж саму дальнобійну артилерію, десь скупчення наших військ, командники, тому подібне. Причому різні моделі тут працюють. На першій лінії ми можемо спостерігати FPV, Mavic,
розвідки, також БПЛА, як кажуть, крило, також це як розвідники. Ну, а якщо брати по безпосередньо ті БПЛА, які здійснюють вогневе ураження, це, звичайно, друга лінія – це ланцети, а найближче – це фітиві дрони. Пане Олеже, ми дуже дякуємо, що інформуєте і пояснюєте. Місцями, знаєте, заспокоюєте. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. На турецькому напрямку тривають запеклі бої. Разом з активним використанням дронів російські штурмові групи рвуться до Неліпівки з метою подальшого виходу на південні околиці Торецька. Українські оборонці тримають позиції. Також окупанти штурмують Торецьк на східних околицях, поки росіянам не вдається просунутись далі. Переходимо до найбільш складної ділянки лінії фронту – Покровський напрямок. На східному його флангу росіяни активно штурмують Гродівку. Бої тривають в міській забудові. Водночас південніше ворог намагається пройти в обхід населених пунктів вздовж залізниці і таким чином вийти на околиці Мирнограду. Українські сили оборони активно застосовують артилерію та дрони, не дають окупантам сконцентрувати сили. На південному фланзі Покровського напрямку агресор намагається через Українськ розвинути наступ в напрямку Гірника та Цукуриного. Це шахтарські містечка Курахівської агломерації. По цій лінії зараз вибудована оборона українських збройних сил. Є чисельні терикони, які є досить вдалими позиціями для контролю навколишньої місцевості. Времівський напрямок. Також напружена ситуація. Найбільш гарячі дві ділянки. На півночі окупанти намагаються через Водяне просунутись далі на захід, щоб перерізати трасу Богоявленка-Вугледар. На півдні атакують шахту номер 3 з метою охопити, власне, Вугледар з півночі. Збройні сили України не дають ворогу просунутись, нищать ворожу силу та техніку російської армії. Підсумки тижня щодо всієї лінії фронту підіб'ємо разом з Петром Черником, військовим експертом. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Тож, пане Петре, загальні тенденції, які би ви відзначили, можливо, якісь характерні ознаки тижня, що минув? Загальні тенденції дві. Це закріплення на Курському плацдармі. Це, направду, дуже серйозно і дуже принципово для нас. І друге – це буксування противника у стратегічній концепції, що стосується вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Ми наближаємося до циклу мокрої погоди, тобто підуть опади. І найімовірніше, що ми повторимо уже третій цикл, котрий називається «Вогнева рівновага». Із класичних боїв на ґрунті, коли воює техніка, у першу чергу ми перейдемо до довготривалих контрбатарейних дуелей. І маю заакцентувати, що у цьому напрямку за літо ми показали просто фантастичні показники. За три місяці знищено більше, ніж 4,5 тисячі арт-установок, якщо поділити на 74, бо саме така класична артилерійська бригада, то це більше, ніж 60 бригад. І це, направду, феноменальний показник із часів Другої світової війни. Пане Петре, на загальну ситуацію як вплинуло і чи ми вже бачимо цей вплив? Те, що відбулось минулого тижня, я маю на увазі знищення складу боєприпасів в Маріуполі і те, що відбулося в Торопці. Ну, це також унікальна бойова операція із часів Другої світової війни, нічого подібного не відбувалося. Найголовніше – це загальний тонаж того всього, що вибухнуло. Оцінюється десь у межах до 30 тисяч тонн. Приведу таку дуже цікаву умовну цифру. Якщо умовно, там був 122 міліметр до БМ-21 град, а 30 тисяч – це 480 тисяч штук, то це на 10 місяців бою. Це неймовірно багато. Звичайно, там була і інші артилерійські боєприпаси, і 152 міліметри. Є підтверджена інформація, що навіть були ракети і .У, і до С-300, і до С-400, а енергія, котра виділилася, точно дорівнює десь у межах до 15 кілотон. Маю нагадати, що перша ядерна бомба, котра упала на Хіросіму у 45-му році, також десь мала приблизно такий кілотонаж. Це точно вплине у першу чергу на забезпечення північного плацдарму, того угруповання, котре ми називаємо «Сєвер», і у противника буде все менше і менше засобів вогневого ураження. Пане Петре, і декілька питань більш точкових, зокрема щодо Курщини, зокрема в контексті озвучених цифр, залучених росіянами резервів, а саме 40 тисяч, з урахуванням ландшафту, з урахуванням
довжини лінії фронту в Курській області. Чи це адекватна цифра для продовження ось такого анонсованого гучного контрнаступу росіян? Давайте почнемо з того, чи контрнаступ буде. Мав би бути. Отак, я дуже по-філософськи виставлюся. Чому? Тому що вікно можливостей для них скорочується. 40 тисяч – багато це чи мало? Доволі багато. Це більша частина їхнього стратегічного ресурсу. Є таке поняття, як бойовий армійський ресурс, як він обчисляється. От є по лінії боєздійснення до 600 тисяч особового складу. Отже, резерв має складати не менше, ніж 10%. 40 тисяч – це вже більша частина цього мінімального резерву. Треба цей 40-тисячний корпус забезпечити. 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 стволів артилерії та реактивних систем залпового вогню. Немає цього і не буде. Є ще один момент. Сама географія на нашому боці. Чому? Величезна мережа невеличких річок. Ми добре пам'ятаємо, як у Бахмуті вони не могли дуже довго пройти відносно невелику річку. Те саме стосується і часу Яру, а там велетенська мережа. І якщо розумно це підміновувати і правильно фортифікувати, то там нам можна триматися неймовірно довго. Плюс, знову ж таки, у частині оцих річок зараз у нас колосальний крок уперед нищення саме понтонних систем. Їх всього на озброєнні у росіян до 500, а більше сотні ми вже знищили. І навчилися ми це робити філігранно, точно і філігранно, і якісно. От є у мене усі сподівання і надія, що ми таки дійдемо по Куршині до тої вогневої рівноваги, котра точно мала би протривати всю осінь і зиму до наступного циклу сухої погоди. А наступний 2025 рік, у моєму розумінні, мав би бути переломним. Пане Петре, і ще повертаючись безпосередньо так до території України, ось ці дві не дуже приємні, принаймні, на мій погляд, підкови, які утворює ворог. Перша підкова на Куп'янському напрямку, друга така підкова своєрідна на Покровсько-Курахівському. Давайте так я це сформулюю. З приводу останнього, чи поділяєте ви думку деяких ваших колег, що короткострокова ціль ворога буде зміщена з Покровська саме на Курахове, і в найближчій перспективі вони намагатимуться вирівняти лінію фронту біля з захопленням Курахового і Вугледара? Поділяю цю точку зору, обов'язково треба зміщувати акценти. Фронт не може стояти, ще раз підкреслю, він не може, він мусить обов'язково рухатися. Якщо наступ згасає, то мета оборони – це класичні підручники, підготовка власного контрнаступу. Проте не так, це дуже добре усвідомлює. У їхній філософії ведення війни нічого не змінилося. Завдання із жовтня минулого року – вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. А в якій точці вони здійснять те, що вони самі вважають проривну операцію, то це не так принципово. На Покровську забуксували, бо отже треба обов'язково мацати інший напрямок. Чи вирівняють час? Покаже, кожен день працює на нас. Треба принципово дочекатися до опадів. Пане Петре, ми дуже дякуємо вам за важливі акценти. Петро Черник, військовий експерт. Далі ж в програмі говоримо про таке. Небесні баталії українські захисники майстерно відпрацьовують по російських розвідувальних БПЛА FPV-дронами. Наші розвідники очищують Чорне море від окупантів. Черговий вдалий рейд гурівців. Попри конвенції та міжнародні зобов'язання, Росія застосовує хімічну зброю на полі бою. Чому Кремль нехтує заборонами? У вересні російська армія наростила використання дронів. По мирних українських містах окупанти б'ють шахедами. До прикладу, у вересні кількість атак збільшилась в 1,5 рази в порівнянні з серпнем. Така ж тенденція вимальовується і на фронті. За день армія Російської Федерації випускає щонайменше 700 FPV-дронів по українських позиціях. Але і силам оборони є чим відповісти про еволюцію використання FPV-дронів далі.
За 3 роки Великої війни впівідрони пройшли шлях еволюції від статусу весільних до ключового засобу ураження противника на полі бою. Зараз FPV-дрони отримали нові системи зв'язку, управління, детонації, їх переводять на нові частоти, оснащують штучним інтелектом та спеціалізованими боєприпасами. Наразі на фронті функціонує понад 100 різних моделей. Один підрозділ за день може використати від 40 до 60 FPV-дронів для того, щоб нанести удар. Це ті дрони, які, так би мовити, безвозвратні. А якщо ми кажемо про розвідувальні дрони, то тут треба розуміти, що це дрони, які теж втрачаються за рахунок або ворожої РЕБ, або за рахунок засобів ураження, якими можуть поцілити в цей дрон. Тому у нас так постійно відбуваються активні збори на дрони, для того, щоб активніше могли працювати наші військові. Першими на полі бою FPV-дрони використали саме українські військові. Спочатку задля розвідувальних місій, а згодом для ураження ворога. Ці технології безпілотних систем, які зараз активно просуває Україна, того часу натівськими країнами були, не були взяті на, як, на озброєння, тому що вважались неперспективними. Тому насправді Україна перетворила деякі види комерційних безпілотників на зброю, яка в подальшому дозволила швидко масштабувати виробництво і забезпечити лінію фронту доволі високоточними зброєю. Серед видів FPV-дронів виділяють кілька категорій. Перша – це дрони-розвідники, оснащені камерами високої роздільної здатності. Вони можуть використовуватися для спостереження за ворогом, виявлення його позицій та збору інформації про місцевість. Їх також використовують для коригування вогню артилерії. Завдяки їхній здатності передавати відео в реальному часі оператори можуть точно визначити позиції ворога. Друга категорія – ударні дрони. Вони здатні не лише фіксувати цілі, а й завдавати ударів за допомогою малогабаритних боєприпасів, таких як гранати чи міни. На початку повномасштабного вторгнення українські військові чіпляли на FPV-дрони будь-які боєприпаси від коригованих бомб до саморобних вибухових пристроїв, а деколи використовували й гранатомети. Нині українські інженери розробили спеціальні боєприпаси, які розділені під бойові задачі. Зараз ми дедалі більше бачимо окремий вид боєприпасу, який можна підсипити на дрон або зі скидом, або безпосередньо на FPV-дрон ударний. Зараз є вже навіть є окреме виробництво, яке займається виготовленням засобів ураження. Тобто ми кажемо про те, що це окрема лінійка товарів, яка дозволяє нам виконувати там різноманітні задачі. Створюються певні види корисного навантаження, які безпосередньо розроблені для дронів і розрахунку, яку ціль ми хочемо поразити, наприклад, якщо це танк або це піхота. Головна відмінність FPV-дронів від мавіків – вони обладнані спеціальними передавачами, завдяки чому здатні виконувати завдання, навіть коли сигнал глушиться ворожим ребом. У цьому році українським інженерам вдалося розробити найбільший FPV-дрон. Його назвали «Королева шершнів». Цей дрон може транспортувати вантаж до 10 кілограмів, має засіб дистанційного мінування і може мати дальність зв'язку до 25 кілометрів. Тому він цілком може виконувати не лише задачі бомбардувальника, а й логістичного дрона. Також цьогоріч українські військові вперше обладнали FPV-дрони машинним зором. Наявність машинного зору дозволяє дрону наближатися до цілі і тримати її у прицілі, незважаючи на відсутність зв'язку з оператором. Із застосуванням машинного зору шанси влучити у ціль у такого FPV-дрона значно більші і не потребують особливих навичок від оператора дрону. Безпілотні системи стали ключовими на полі бою, тому у вересні 2024 року президент України підписав закон, за яким сили безпілотних систем набувають статусу окремого роду сил у складі Збройних сил України.
Основне завдання нових сил – співпрацювати вже з існуючими підрозділами безпілотників, підтримувати їх, зміцнювати та розвивати їхні можливості. Ця структура повинна забезпечувати підрозділи дронами, надавати технічну підтримку, займатися набором та підготовкою спеціалістів, співпрацювати з виробниками, а також планувати військові операції з використанням безпілотних систем. Завдяки своїй функціональності FPV-дрони оснащують і стрілецькою зброєю, і гранатометами. А вже кілька тижнів поспіль сили оборони використовують чергове ноу-хау. На захисті країни з'явилися дракони. Що це за звір, досліджував Богдан Гайдамака. Дрони, які вже в народі прозвали драконами, насправді звичайні FPV-безпілотники, які вже стали звичним засобом ураження як ворожої живої сили, так і техніки противника. Та українські воїни придумали ще одне застосування для FPV-шок. І у російських військових справді запалало. Отже, до FPV-дрона наші умільці причепили ємність із так званим термітом. Це суміш, яка складається з порошку алюмінію та оксида залізу і має ось таку формулу. Суміш ця не нова. Терміт був відкритий німецьким хіміком Гансом Гольдшмітом ще у 19 столітті. Його використовували для зварювання трамвайних рейок. Суміш має високу температуру горіння, яка досягає 2400 градусів за Цельсієм. Українські військові придумали механізм дистанційного запуску хімічної реакції, щоб саме під час підльоту до ворожих позицій алюміній змішувався з оксидом заліза і в прямому значенні слова випалював ворожі позиції. Наразі дрони-дракони ЗСУ використовують чини на всіх напрямках фронту – на Харківському, Краматорському, Торецькому, Запорізькому і навіть на території Курської області. Таке застосування хімічної суміші разом із використанням FPV-дронів має не тільки військове значення, присутній ще й психологічний аспект. Російські військові часто кидають позиції і втікають, коли бачать, що до їхніх позицій наближається так званий вогняний дракон. Окрім дронів, Україна активно рухається в напрямку створення системи роботів. Нині в розробці і на етапі виробництва понад 2,5 сотні різних інноваційних проєктів. Основні напрямки – це роботи-сапери, дистанційно керовані кулемети на турелях та наземні роботи-логісти. А окремі розробки вже на стадії випробування. Про них далі в сюжеті. Українська оборонна промисловість активно розвивається та вдосконалюється. Оборонні компанії постійно працюють над новими винаходами та модернізацією існуючої техніки. Днями українська бронетехніка презентувала нову розробку – дистанційно керований наземний робот UGV «Протектор». «Протектор» позиціонується як універсальна логістична платформа, однак на полі бою може виконувати широкий спектр завдань від розвідки до перевезення вантажу. Крім того, платформу можна адаптувати у повноцінну бойову одиницю. Для цього її оснащують різними бойовими модулями, зокрема пусковими установками для протитанкових ракетних комплексів. Ця українська роботизована платформа компактна, має низький профіль, що робить її мультифункціональною на полі бою. Дальність управління понад 20 кілометрів, комплекс здатен розвивати швидкість до 100 кілометрів на годину. Окрім цього, в Україні вже активно випробовують високоточні каби. Каби матимуть не лише підвищену точність, а й збільшену дальність польоту. Наразі інженери активно працюють над відбором необхідних компонентів, таких як крила, системи управління та GPS-модулі, щоб забезпечити максимальну ефективність у бойових умовах. Каби зможуть коригувати свою траєкторію після скидання, використовуючи різні методи наведення. Такі технологічні рішення дозволять значно підвищити точність ураження цілі і зменшити ризик для цивільного населення. Українським кабам ще потрібно пройти декілька етапів для модернізації, а згодом українські військові почнуть їх використання на полі бою. Українські розробники вдаються й до модернізації радянської техніки. Яскравий приклад – бронетранспортер «Хорунжий». Його розробили на базі радянського бронетранспортера БТР-60. На шасі БТР-60 встановили новий броньований корпус, що суттєво покращив балістичний захист.
Також бронетранспортер оснастили захистом від куль, а лобова броня здатна витримувати постріли крупнокаліберного кулемету з відстані 10 метрів. У новій моделі БТР встановили сучасну електроніку, відеокамери для огляду, систему кондиціонування та автономний генератор, що дозволяє бронемашині працювати навіть при вимкненому двигуні. У передній частині нового українського бронетранспортера встановили дизельний двигун, потужність 330 кінських сил. Це дозволяє бойовій машині розганятися до швидкості понад 80 км на годину. Хорунжий може вироблятися у 6 варіаціях – лінійний бронетранспортер, транспортувальник особового складу, санітарно-евакуаційна, ремонтно-евакуаційна, командно-штабна і самохідна мінометна машина. Застосування хімічної зброї на полі бою не довело своєї ефективності в минулому. Росії на уроки історії – начхати. Цього разу почнемо з відео, як українські аеророзвідники вистежують російський комплекс дистанційного мінування, який Російська Федерація представила 2020 року, і їхня кількість в армії окупантів обмежена. Так ось, після верифікації даних, влучний удар знищує ворожу машину вщент. І до небесних баталій українські захисники далеко не вперше відпрацьовують по російських розвідувальних БПЛА FPV-дронами. Цього разу їм вдалося вразити російський суперкам, яким окупанти дуже пишаються. Його вартість коливається від 8 до 10 тисяч доларів, залежно від моделі. На східному напрямку українські дронарі продовжують нищити особовий склад ворога та техніку окупантів. Цього разу один дрон знищив російську БМП-3, ще й боєкомплект здетонував. Українські ж розвідники продовжують очищувати Чорне море від окупантів. Під час рейду гурівці задіяли 14 катерів «Сі-Форс» і атакували одну з бурових установок. Спільні дії розвідників та прикордонників побачимо на відео. В хід пішли дрони, ПЗРК, кулемети та стрілецька зброя. Зазначимо, що саме під час цього рейду українським оборонцям вдалося ще й знищити російський винищувач Су-30 над водами Чорного моря. Тим часом російська армія вперше використала на фронті так званий безпілотник-носій. Фактично, він може транспортувати кілька FPV-дронів у тил українських позицій. Одне з таких застосувань зафіксували на відстані 40 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Про це повідомляє військовослужбовець та експерт із радіотехнологій Сергій Флеш. Такі дрони-носії можна озброїти будь-якими зарядами. Про застосування Росією хімічної зброї на фронті говоритимемо далі. У вересні 1915 року світ жахнувся від використання небувалої за жорстокістю зброї. На полях Першої світової відбулись хімічні атаки. Відтоді були підписані численні конвенції, втім для Кремля міжнародні угоди нічого не значать. Гранати з хлорпікрином та білий фосфор. Росія застосовує у війні проти України хімічну зброю. Генштаб зафіксував майже 2000 випадків отруєнь. Як світова спільнота має реагувати на порушення Кремлем міжнародних конвенцій, з'ясовуємо разом. Це
Це вбивчий фосфорний дощ. Чи не щоночі окупанти кидали на позиції наших захисників хімічні боєприпаси під час оборони Бахмута, що є одним із найнебезпечніших видів зброї. Його застосування заборонено третім протоколом Конвенції ООН. Білий фосфор надзвичайно небезпечний своїм горінням і токсичністю, спричиняє не просто опіки, а глибокі рани до ураження кісток та умертвіння тканин. Досвід застосування хімічних речовин на полі бою росіяни успадкували від Радянського Союзу. Росіяни полюбляють замовчувати. Коли вони використовували хімічну зброю, вони використовували її як на своїй території, наприклад, в 1921 році, коли більшовики придушували селянські повстання на Тамбовщині, застосовувалась хімічна зброя проти селян. Пізніше, наприкінці 20-х, на початку 30-х років, коли була перша радянська інтервенція до Афганістану, використовувалась хімічна зброя проти афганських повстанців, а також проти басмачів, які воювали за незалежність держав з Середньої та Центральної Азії. Ну і пізніше вже безпосередньо під час афганської війни кінця 70-х, початку 80-х років хімічна зброя радянськими військами також використовувалася для придушення повстанців, насамперед для знищення підземних баз. Попри свідчення українських військових, світова спільнота належним чином не реагує на порушення Росією міжнародних конвенцій. Все через інтенсивність бойових дій. Адже, щоб зафіксувати факт застосування хімічної зброї на місці події, треба спершу зробити аналізи, далі справа за дипломатами. Відео вибухів снарядів саме по собі не може бути вагомим доказом. В Сирії росіяни використовували так звані хімічні бомби. Це авіаційні бомби, наповнені отруйною речовиною. І отже, це застосування відомо, воно зафіксовано, але знов-таки якоїсь реальної реакції світового співтовариства на це застосування ми не побачили. Держдепартамент США підтвердив, що Росія використовує хімічну речовину хлорпікрин у війні проти України. Як наслідок, Вашингтон навесні запровадив додаткові санкції. У координації з Міністерством фінансів Державний департамент США вносить до переліку три державні установи Російської Федерації, пов'язані з російськими програмами з розробки хімічної та біологічної зброї, а також чотири російські компанії, що надають підтримку таким установам. Міністерство фінансів окремо вносить до переліку три юридичні та дві фізичні особи, які беруть участь у закупівлі товарів для військових інститутів, задіяних у російських програмах з розробки хімічної та біологічної зброї, відповідно до окремих повноважень у сфері нерозповсюдження зброї масового знищення. Із заяв Державного департаменту США. Після заяв та санкцій зі США і постійних викривальних свідчень українських військових окупанти дещо вгамувалися. Однак час від часу таки застосовують хімічні речовини на лінії фронту. Зараз трохи менше, раніше було частіше. От так званий хлор, це вони там начиняють вибухівку і гранати з цим речовиною кидають. Але знаєте, в чому питання? От завдяки тому, що ми все ж таки сьогодні навчилися оборонятися гарно, в першу чергу засобами РЕБ, якщо 50-60 скидів все ж таки долітає десь до нас, то 100 не долітає. Саме завдяки засобам РЕБ. Від Росії можна очікувати будь-чого, певні експерти, зокрема й застосування біологічної та брудної хімічної зброї. Потенційною хімічною зброєю є промислові підприємства, які можуть бути знищені під час ракетних ударів. Це молочні заводи, там, де є ємності з аміаком для охолодження, наприклад, або це очисні споруди, де є величезна кількість хлору. І аміак, і хлор є, скажімо так, потенційно небезпечними хімічними речовинами. І також, скажімо так, це певною мірою брудна хімічна зброя, але не слід відкидати можливості ударів по цим об'єктам. Зрозуміло, що після початку ядерної ери хімічна зброя втратила статус найстрашнішого та найпотужнішого засобу масового ураження. Її замінила атомна бомба. Відтак Росія, як ніхто інший у світі, продовжує погрожувати потенційним ворогам і спекулювати страшилками.
Насправді Росія не знищила власні запаси хімічної зброї і не припинила її виробництво. В чому головна загроза застосування на полі бою смертоносних речовин? В якої країни найбільші запаси та чи можуть вони змінити хід війни, розкаже Богдан Гайдамака. Існують різні категорії хімічної зброї. Задушливі отруйні речовини атакують легені та дихальну систему. Шкірно-наривні отруйні речовини обпікають шкіру та засліплюють. Та нервово-паралітичні речовини. Вони вражають мозок та нервову систему. Усі ці речовини навіть у малих дозах можуть бути смертельними. Після розпаду СРСР саме Росія стала спадкоємицею найбільшого в світі арсеналу хімічної зброї – близько 40 тисяч тонн. Найбільш популярна в арсеналі Росії хімічна зброя – це зарин, іприт та люїзіт. Але на полі бою росіяни можуть використовувати й інші речовини. Зарин за звичайних умов – безбарвна рідина, без смаку і запаху, надзвичайно токсична. Окрім рідини, може використовуватися і як газ. З військовою метою його застосовують як бойову отруйну речовину нервово-паралітичної дії. Ця речовина проникає до організму різними способами – при потраплянні на шкіру чи одяг. Її пари потрапляють через органи дихання, також через їжу та воду. При отруєнні у людини мимовільно скорочуються м'язи, починаються судоми та параліч. Навіть однієї краплі достатньо, щоб людина померла без медичної допомоги. Далі іприт – це безбарвна масляниста рідина зі слабким запахом касторки. Технічний продукт має колір від жовтого до темно-коричневого і різкий запах часнику або гірчиці. Отруєння цією речовиною проявляється не відразу, а через мінімум 2 години після отруєння. Найпоширеніші симптоми – опіки на шкірі. Та при великій концентрації речовини смерть настає через 2-5 хвилин після ураження. Люїзіт – бойова отруйна речовина шкірно-наривної дії, масляниста рідина темно-коричневого кольору. У чистій формі немає запаху, але через домішки може мати запах герані. Подразнює в першу чергу органи дихання та слизову оболонку. Перші ознаки ураження з'являються вже за 5 хвилин. Ступінь тяжкості отруєння залежить від часу перебування в зараженій місцевості та дози. При вдиханні відразу вражаються органи дихання. Зарин, іприт та люїзіт можуть використовуватися на полі бою завдяки дронам. Достатньо, наприклад, причепити ємність з речовиною до ППЛА і долетіти до позицій противника. Та й це далеко не весь арсенал Росії. До прикладу, хлоробензальмалононітрил – так званий сльозогінний газ. Він входить в групу бойових отруйних речовин подразнюючої дії, синтезований майже 100 років тому в США. Цю речовину й досі використовують правоохоронці деяких країн для розгону демонстрацій, затримання порушників і припинення вуличних безладів. Але там концентрація речовини зовсім мала. Російські ж боєприпаси в рази небезпечніші. У великих дозах хлоробензальмалононітрил може викликати опіки відкритих ділянок шкіри, параліч дихання, серця та навіть смерть. Росія може використовувати цю речовину у вигляді порошку для наповнення гранат К-51 і РГР. Їх закидають на позиції або вручну, або як скиди з дронів. Ще один вид хімічної зброї – хлорацетофенон. Це бойова отруйна речовина, яку синтезували 150 років тому. Вона дуже токсична, викликає подразнення очей та дихальних шляхів. Хлорацетофеноном також можна атакувати позиції противника як через ручні гранати, так і використовуючи скиди з дронів. Це збільшує оперативну дальність і убезпечує солдат від ураження. Практика застосування хімічної зброї не довела своєї ефективності ні за часів Першої світової, ні в період Другої. Та росіяни продовжують використовувати її на лінії бойового зіткнення і досі. З нами на зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаю вас. Зрештою, росіяни досить вільно застосовують хімічну зброю. Можливо, не такі і потужні, міцні конвенції стежать за цим. Ну, Росія давно вже наплювала на всі норми міжнародного права і реальних дієвих механізмів, щоб припинити, наприклад, збройну агресію проти України чи змусити Росію не вдаватися до тих чи інших воєнних злочинів, на жаль, демократичний світ поки що не випрацював. Щодо застосування хімічної зброї, то Україна надала усю детальну інформацію, зокрема, з організації заборони хімічної зброї, де детально викладені усі факти застосування росіянами цього смертоносного озброєння в Україні. Зокрема, наприклад, з лютого 23-го року по червень 24-го року було задокументовано понад 3000 фактів використання саме хімічної зброї, і до 2000 наших українських військовослужбовців, зокрема, зверталися за медичною допомогою. Деякі з цих випадків, на жаль,
на жаль, були летальними. Переважно росіяни застосовують два типи гранат, які містять отруйні речовини. Це, зокрема, граната К-51 і граната РГВО. Тактика росіян полягає у тому, щоб переважно скидати ці гранати із дронів, щоб таким чином, скажу грубо, викурювати наших військових із захищених позицій, щоб потім мати можливість стріляти іншою зброєю, зокрема артилерією, стрілковим озброєнням і тому подібне. Крім того, росіяни також використовують і інший сльозогінний газ під назвою «Сірень». Уже навіть російська пропаганда сама ж зафіксувала всі ці злочини. Видано було дуже багато сюжетів російськими пропагандистами. Навіть перші особи Державної Думи, ще починаючи з 2022 року, говорили, що проти українських військ, тоді це малося на увазі, застосування проти оборонців Маріуполя потрібно використовувати саме хімічну зброю. Тому ситуація, вона є важкою. Всі ці факти, звісно, що вони документуються. Пане Дмитре, перш ніж поставити наступне запитання, ми оголосимо збір, щоб в наших глядачів був час до цього збору долучитися. Скажіть, будь ласка, на що ми збираємо? Ми збираємо на захист життів наших військовослужбовців із спецпідрозділу «Кракен», зокрема на дві станції радіоелектронної боротьби «Синиця». Це українська розробка, яка якісно захищає саме броню. Це станції для бронетехніки. Спецпідрозділ «Кракен» – це героїчний підрозділ, який звільняв Харківщину, брав в боях участь в Часовому Ярі. Зараз так само намагається витіснити росіян з плацдарму на півночі Харківщини. Має західну техніку і має найголовніше високо вмотивованих бійців. Тому цей збір допоможе без перебільшення захистити з неба наших військовослужбовців від тих же російських FPV-дронів. Тож, друзі, долучаємось особливо до перевірених зборів, як кажуть, давайте будемо конвертувати свою лють у допомогу нашим захисникам відповідно. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, застосування ворогом хімічної зброї так або інакше, чи розв'язує воно нам руки на відповідне застосування відповідних озброєнь? На жаль, не розв'язує, тому що Україна приєдналася до конвенцій усіх щодо заборони поширення хімічної зброї. Ці конвенції, зокрема, було покладено їхній початок ще після Першої світової війни. Зокрема, якщо мене зраджується, Женевська конвенція 1925 року. Україна змушена дотримуватися усіх норм міжнародного права. Це стосується і хімічної зброї, це стосується правил і звичаїв ведення війни, це стосується і утримання полонених, і це величезна різниця. Всі бачать, які українці повертаються з російського полону, і які є росіяни, яким забезпечено медичне обслуговування і нормальне харчування. Тому, на жаль, для нас це не створює додаткових можливостей в той час, як Росія вдається до прямих воєнних злочинів. Пане Дмитре, я не можу не пригадати, якщо не помиляюсь, 2003 рік, що якраз наявність хімічного озброєння, зброї масового знищення в Іраку викликало, зрештою, усунення Саддама Хусейна і введення туди в Ірак американських військ. Чи можливо зараз якась така реакція? Ну, не можна сказати, що немає ніякої реакції, але вона точно недостатня. Зокрема, наш головний союзник, Сполучені Штати Америки, вони вже ввели низку санкцій проти військ радіаційного, хімічного і біологічного захисту Російської Федерації, якраз власне із формулюванням через застосування РФ хімічної зброї хлорпрікрину. Зокрема, було запроваджено санкції проти трьох державних компаній, пов'язаних з російськими програмами хімічної та біологічної зброї, і чотирма компаніями, які підтримують власне всі ці програми. Крім того, було застосовано санкції проти понад 80 фізичних та юридичних осіб. Крім того, наші союзники надають нам засоби індивідуального захисту проти цієї зброї, яку застосовують росіяни. І, пане Дмитре, на завершення, для тих глядачів, які щойно до нас приєднались і не можуть зрозуміти, що це за QR-код у нас на екрані. Розкажіть ще раз, що це за QR-код. Це QR-код для збору, який відкрили самі військові зі спецпідрозділу «Кракен» для придбання двох станцій РЕП «Синиця», які ефективно захистять в бою їхню броню з неба, в тому числі проти російських FPV-дронів. Кожна гривня, яка буде пожертвована, це безпосередньо вклад у рятування життя наших хлопців. Шановні друзі, приєднуємось до зборів і дуже дякуємо пану Дмитру. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. На цьому все. Зустрінемось тут, о цій же порі, рівно за тиждень. Бережіть себе.